На вашу думку, яким може бути новий жест доброї волі від росіян? Ну, під жестом доброї волі, так ми розуміємо, втечу російських солдат, по суті, з поля бою. Це маломісце спершу на Київщині, на півночі України, коли ця заява, ці слова перший раз прозвучали, що вихід з цих територій, це було жестом доброї волі. Так, і під цим зараз ми розуміємо такого роду можливі операції з боку Росії. Ну, складно спрогнозувати, де це могло б, як мати місце, тому що, звичайно, не зрозуміло цієї таємницю, як проходитиме контрнаступ, як де саме наноситиме удар Україна. Але те, що Росія вже опрацювала цю технологію, таку втечі, і по суті, з подальшим обґрунтуванням як великої там операції, як доброї жеста доброї волі, і так далі, тому що вони не можуть показати своєму суспільству, що це наслідок поразки. Ця технологія не опрацьована, і вони навчилися вже обалванювати власне населення. Це чітко було пропрацьовано, зокрема на прикладі Херсонщини, коли росіяни своїми фейковими так званими референдумами включили цю територію в склад Росії, потім буквально за місяць-другий цю територію втратили, і зараз, як нічому не бувало, навіть і практично не згадують Херсон там і інші втрачені території. І в Росії немає з цього приводу якогось бунту і переживань. Росіянам пояснили, що так треба було, їхня пропаганда пояснила, і вони це в принципі десь з'їли. Ну, маю на увазі більшість росіян, ті, хто підтримують так звану для них СВО, які підтримують війну в Україні. Тому на такі дії росіяни, ну, можуть, скажімо так, до таких дій знову повторно вдатися, маючи вже такий в лапках позитивний для себе досвід. На вашу думку, глобально Росія зараз готова вже до такого сценарію відходу і виправдання своїх поразок? Сказати це однозначно складно. Звичайно, готовність може бути перевірена тільки в самому результаті здійснення вже безпосередньо цієї операції інформаційної там чи військової. В тому числі це все залежить насправді від масштабів. Якщо це одна частина території, це одна історія. Якщо це буде вся територія захоплена, яка належала Україні, яка була під контролем України до 91-го року, до 2013-го, в тому числі і так далі, це одна історія. Якщо це окремі населені там пункти, то це може подаватися по-різному. Тут, напевне, складно передбачити, і навряд чи хтось може сказати. Але те, що така підготовка інформаційному просторі може вести, що такі тези вкидаються, ну, так є, в них це регулярно присутнє. Зокрема, це ключова теза, це те, що головним завданням так називаємого СВО для них це було захист Росії, захист російської території. Тому обґрунтувати, що вони були змушені там відійти, але досягнули головного, зберегли контроль над так званою старою частиною Росії, що вони називають старою, новою вони називають ці загарбані регіони, включені в свою конституцію. Вони, в принципі, можуть спробувати це обґрунтовувати, і такі тези вони вже зараз потрішки вкидають. Це не є основна лінія, все-таки вони говорять, що будуть там захищатись, битись і так далі, але на такі кроки, звичайно, можуть піти, якщо не буде іншого виходу. Інша справа, що тут є сакральна територія Криму, сакральна для них політичного. Тут, напевне, найбільше може бути дискусії і проблем, якщо їм доведеться тікати з Криму, відходити і так далі. Але якщо така теза пролунає, це нікого не здивує. Я зрозуміла вашу думку. Що ну, не здивує, скажу так, чи спрацює, однозначно сказати складно. Я думаю, ніхто це не знає, і самі росіяни не можуть знати, так, їхнє керівництво. Але те, що такі досі такі елементи працювали, і вони розглядаються, це очевидно, помітно, і це не є великою, не буде великою несподіванкою, скажімо так.